У Миколаєві ремонтують дорогу на Південнобузькому мосту. У школі номер 28 на творчий захід запросили письменника та художника Геннадія Молчанова. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою ви можете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора у Миколаєві розпочали аварійний ямковий ремонт дорожнього покриття Південнобузького мосту. Подробиці дізнавалися кореспонденти Суспільного. На Південнобузькому мосту попереджувальні знаки. Працюють люди та техніка. Після вчорашньої наради за участі керівників міста та області «Укравтодору» доручили здійснити ремонт дорожнього покриття мосту. Дощі закінчилися, осадки закінчилися, тобто вже можна працювати. Ми сьогодні терміново приступили. Я думаю, що десь за тиждень ми зробимо ідеальну проїзну дорогу через Варварівський міст. Поточного ремонту для цього має вистачити. Я думаю, що це буде невеликі суми. У нас в Миколаївській області ямковий ремонт один з найдешевших в Україні. Десь ми оцінюємо в 450-500 гривень за метр квадратний. На сьогоднішній день вистачить ямкового ремонту для забезпечення безперебійного, безпечного проїзду. З 11-ї години ранку перед в'їздом на міст працює бригада патрульних. Регулюють рух транспорту. Патрульна поліція забезпечує безпеку дорожнього руху, тому що зараз проводяться ремонтні роботи на Варварівському мосту. Правопорушень не було, патруль знаходиться до кінця ремонтних робіт. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець говорить, не тільки дорожне покриття мосту, а й сама споруда у аварійному стані. Одною з головних причин вважає рух вантажного транспорту. Ісполком прийняв таке рішення, що з 19 апреля... Виконком прийняв таке рішення. З 19 квітня обмежити рух по мосту транспортних засобів тонажністю більше 20 тонн. Таке рішення є. Але до цього рішення необхідно також розробити схему руху, тому що ми, по суті, перекриваємо державну трасу. Необхідно пояснити водіям, власникам транспортних засобів, куди в об'їзд їхати цим машинам. Розглядається питання через Вознесенськ їхати. Ми розуміємо прекрасно, що у Вознесенську теж міст недовговічний. І враховуючи, якщо пустять весь потік транспорту туди, то можемо і там міст зруйнувати. Заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Валентин Гайдержи теж вважає ключовим питанням створення альтернативного маршруту для руху великогабаритного транспорту. Відповідно, що це міжнародна дорога. У зв'язку з тим, що це міжнародна дорога, окрім рекомендації служби автомобільних доріг, окрім рекомендації місту, при проєктуванні капітального ремонту або реконструкції мосту необхідно передбачити розділ схеми об'їзду. Тому що це достатньо серйозний документ, оскільки він стосується не тільки Миколаївської області. Також, враховуючи серйозність та складність питання, ми надіслали листи, я їх підписав, в «Укравтодор» на пана Новака, щоб також вони посприяли щодо вирішення цього питання. Валентин Гайдаржи говорить, що треба жорсткіше контролювати рух вантажівок та встановити габаритно-вагові комплекси. Також було рекомендовано УТБ. Також рекомендували УТБ розмістити перед містом ГВК і знайти місце з боку або Н-24, або Н-11. Цього року капітальний ремонт мосту розпочато не буде. У найкращому випадку у цьому році буде тільки готова проєктно-кошторисна документація на ремонт мосту. І ми вже будемо приблизно розуміти, яка сума необхідна для його ремонту. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В загальноосвітній школі номер 28 відбулася творча зустріч з письменником та художником Геннадієм Молчановим. Учасник бойових дій, доброволець, він рік провів у Пісках, що неподалік Донецького аеропорту. Свої спогади про війну виклав у книзі «Перемир'я». Про неї та людей, з якими був на війні, Геннадій Молчанов розповів колективу школи. Геннадій Молчанов – випускник загальноосвітньої школи номер 28. 44 роки тому він закінчив її і сьогодні вперше повернувся до закладу. Зі спогадами про війну. Я на планшеті там вже собі вів свої записи і потім повернувся. Я збирав ще там на диктофон, писав у хлопців, в інтерв'ю брав. І от коли повернувся, написав книжку «Перемир'я». Це така книжка, вона не кровожерлива, а про те, як ми вчилися воювати.
Книгу «Перемир'я» надруковано у 2018 році у видавництві «Іліон» накладом 500 примірників. Видання ілюстроване фотографіями та малюнками автора. Книгу Геннадій Молчанов писав 3 роки. Говорить, вона може бути цікавою для підлітків, як ілюстрація сучасної боротьби за незалежність України. Краще оберігати, вчитися оберігати Україну, а не захищати її вічно зі зброєю в руках, проливаючи кров. Але ми вже вкотре намагаємося вибороти свободу. Ми її ще не вибороли. Ще нічого не закінчилося. Українці ще на своїй землі не є хазяєвами. Тому виховувати молодь, просто складати лапки і капітулювати, цього не можна. Треба вчитися воювати, захищати. В актовій залі педагогічний колектив. Геннадій Молчанов розповів про свої шкільні роки, про вчителів, як у нього вже дорослого змінилося ставлення до них. Розповів письменник і про військовий досвід та свідомий вибір у 54 роки – обороняти свою країну. Учасники зустрічі запропонували Геннадію Молчанову наступного разу прийти вже до дітей. Ми змогли практично побачити, як відбувалися події і відбуваються зараз на Сході. Це було дуже корисно для дітей, щоб діти ознайомилися з тим, що насправді відбувається в тилу, що відбувається на передовій. Тому що не всі можуть сприймати це адекватно, живучи ось зараз в Миколаєві, наприклад, де не відбуваються ці події. А те, що відбувається там, це повинні знати всі абсолютно. Хотіли б, звичайно, щоб і наші учні долучилися до такого знайомства. Тому із задоволенням запрошуємо Геннадія Анатолійовича на виховні години до наших учнів 5-11 класів. На зустріч Геннадій Молчанов приніс не лише свою книгу, а ще кілька видань миколаївських авторів. Всі передав до шкільної бібліотеки. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо ранковий блок новин. Далі у ефірі продовження програми «Новий день». Наступний випуск ТНМ дивіться вже о 13:30. До зустрічі.